Об'їзна дорога довкола Ужгорода перетворилась на стоянку для вантажівок. Більше 100 автомобілів впродовж останніх декількох днів безуспішно намагаються перетнути українсько-словацький кордон. Водії кажуть, стоять в черзі вже більше 3 діб, однак ще навіть не під'їхали до пункту пропуску. Обурюються, за цей час могли б здійснити свій рейс в обидва напрямки. Щоб перейти, так сутки, півтора, а тепер вже четверту вже на одному місці стоїмо. Що робити? Ну, бували, але не більше 2 суток. Ну, тут вже четверта сутка. Я б вже вертався за тих 3 дні. Ну, вертався, вже б вигружався точно там. В Державній прикордонній службі ситуацію з чергами пояснюють збільшенням транспортних засобів, які намагаються в'їхати саме до Словацької Республіки. Адже на відміну від інших суміжних країн, членів ЄС, останнє є найдешевшим варіантом для подальшої подорожі водіїв вантажних транспортних засобів. Велика кількість водіїв вантажних транспортних засобів опирають саме цей пункт пропуска, адже слідуючи в Словацьку Республіку, вони сплачують менші кошти за дозвіл для вантажних перевезень на територію Словаччини. Це перша причина. Ціна дозволу набагато нижча, ніж, наприклад, якщо б вони слідували в Польщу, в рази менша. 56 євро в Словаччину і від 300 євро і вище в Польщу. Друга причина – це те, що дозволів на Польщу на даний момент набагато менше, ніж на Словаччину. Ну і плюс є різниця в законодавстві членів Євросоюзу, а саме Словаччини і Польщі, на ввіз пального. В Словаччині немає обмежень. Тобто вони можуть завозити повні баки дизельного пального, а в Польщі лише 200 літрів. У свою чергу, пункт пропуску як з українського, так і словацького боку працює в штатному режимі. За добу тут пропускають близько 200 вантажівок. Із збільшенням транспортних засобів словацька сторона залучає додатковий рентген-апарат для перевірки вантажівок. Однак навіть це не допомагає в короткі строки пропустити всіх бажаючих перетнути кордон. Що стосується контрольних операцій, то всі вони здійснюються встановленим штатним порядку. Близько 70-80 транспортних засобів, що зміна оформляється на виїзд з України. Це за добу складає 200 до 200 транспортних засобів. Жодної затримки ні зі сторони контрольних служб України, ні зі сторони контрольних служб Словаччини немає. І якщо порівняти останній тиждень, це який пройшов, і останній тиждень 2 місяці тому, коли не було таких накопичень, тобто різницю в часі оформлення немає. Тож, аби не провести декілька днів в черзі, прикордонники радять водіям вантажівок обирати інші пункти пропуску.